Творча група «Ранок» – саме так, відповідно до реформ, зараз називається редакція «Нового дня». Колишня обласна телерадіокомпанія, нині філія ПАТ НСТУ. Миколаївська регіональна дирекція стала частиною Суспільного, але на назві зміни тільки розпочинаються. Змінилася і організація праці, і наповнення ефіру. Ми маємо бути інформативними і розважальними. Ми маємо бути, в першу чергу, корисними для суспільства. Ми маємо відповідати стандартам і принципам Суспільного. Це оперативність, це баланс думок, це достовірність інформації, це відокремлення фактів від думок і ще багато-багато принципів, які ми маємо дотримуватися. І, власне, як в ранковому шоу, в новинах, так і в нашому вечірньому шоу «Тема дня». Програма «Новий день» тепер виходить не тільки по буднях, а й у вихідні. А ще за нами суботній вечірній проект «Арт-простір». Наша творча група «Ранок» – це дуже креативна команда. Ми завжди відкриті для найнеймовірніших починань і інновацій. І постійно працюємо над наповненням нашого ефіру, над його новими формами. Вводимо нові рубрики та «Батьківський чат» – це рубрика про виховання і навчання дітей. Є відеоінструкція «Чого не знає моя бабуся». Є також «Слово дня», коли ми вивчаємо мови різних народів світу і тих, які проживають на Миколаївщині. Наші бесіди з гостями і наші сюжети, рубрики набирають десятки і сотні переглядів у інтернеті. Скайп-зв'язок із різними містами та країнами вже норма в ефірі програми «Новий день». Саме під час прямих включень познайомились і подружились з ранковими редакціями Львова, Києва, Херсону та інших. Знаходили героїв для ефіру у столиці, в Маріуполі, а також в інших країнах – Польщі та Америці. Виходимо за межі студії. На арт-майданчику організовуємо майстер-класи і творчі зустрічі. Журналістика для мене – це моє життя, тому що коли я повертаюся додому, робота присутня в мене вдома. Ми з моєю родиною обговорюємо, який сюжет я буду завтра знімати, що я буду робити, що я сьогодні зробила, тому це непреривно, такий, знаєте, завжди поряд з тобою. В дитинстві я мала співати на великій сцені, на мене мали дивитися багато глядачів, ну і захоплюватися. Ну так вийшло, що стала журналістом, також дивляться багато хто на мене. І автографи не беруть. Новий день – це драйв, посмішка, це ранок, це щось таке енергійне, позитивне, те, що захоплює. Ми все такі ж легкі на підйом і відкриті до експериментів. То щодня зранку зустрічайте нас на своїх телеекранах і шукайте в інтернеті. До зустрічі в ефірі!